Перемога – це сукупність вчинків кожного з нас, а вони можуть бути різними і не завжди зрозумілими. Але якщо це рішення, які впливають на життя мільйонів, про них треба говорити тут і зараз. Вітаю, це Андрій Булгаров. Ми розпочинаємо. Синя гілка метро. Які на сьогодні результати роботи тимчасової контрольної комісії? Пожежа біля озера Тягли на Осокарках. Які причини та як подолати наслідки? Київ без меж. Чому нам потрібне місто, доступне для всіх? Про це і не тільки тут і зараз. Вітаю глядачів телеканалу Ukraine World News. Дякую, що ви з нами, що ви долучаєтеся до нашого ефіру та не залишаєтеся байдужими. Гості нашої години – Зоя Ярош, депутатка Київради, фракція «Голос». Вітаю. Вітаю вас. Та Дінара Габібулаєва, депутатка Київради, фракція «Європейська солідарність». Вітаю. Добрий вечір. Ну і за нашою традицією я хочу розпочати з правил дебатів. Насправді їх три. Не переходити на особисті образи, поважати модератора та пам'ятати, що наш головний ворог – він в Москві. Отже, а тепер говоримо про те, що насправді стосується кожного з нас. Київська міська влада не може точно сказати, коли повністю відновиться рух синьою гілкою метрополітену. Однак є завдання зробити це до кінця літа. Про таке заявив мер столиці Віталій Кличко. Раніше він наголошував, що ремонтні роботи на закритій ділянці йдуть за графіком. Втім, це суперечить тому, що кажуть виконавці робіт. Представники автостради, компанії з підземного будівництва зазначають, що закінчити відновлювальні роботи, перегінний тунель між станціями Деміївська та Либідська планують восени. Значно затягує ремонтні роботи бюрократія, вважає депутат Київради Андрій Вітренко. Така критична ситуація в Київському метрополітені, в першу чергу, пов'язана з тим, що неефективно він використовується і неефективно він обслуговується. Місто, Київська міська рада виділяє шалену суму коштів на його утримання, але ж ви ж бачите, в якому поганому стані знаходяться тунелі і станції. Станом на сьогодні плану жодного не існує, відновлення експертизи не існує, тендери на ремонтні роботи не проведені, гроші не виділені. Станом на сьогодні лише 40 мільйонів було за прямими договорами витрачено на підготовку до ремонтних робіт. Пані Зоя, давайте, напевно, з вас почнемо. Отже, що ви знаєте про цю ситуацію? Врешті-решт, гроші дійсно виділяються немаленькі, але по термінах якось незрозуміло. Ну, як на мене, по-перше, заяви про те, що всі роботи будуть закінчені у шестимісячний термін, були передчасними, тому що вони були зроблені до отримання висновків експертизи. Завжди проводиться експертиза, яка визначає, власне, причину цієї аварії, пошкодження, як би ми це не називали, яка там сталася і яка призвела до зупинки руху поїздів метрополітену. Такі експертизи ще
наскільки мені відомо, не готові, тому що, ну, власне, вони не надходили на розгляд Київської міської ради. Ті роботи, які зараз проводяться, вони проводяться за рахунок коштів, які виділялись раніше на утримання метрополітену. Окремі кошти, які б виділялись, тобто, вибачте, на усунення аварії, кошти, це які і так виділялися? Кошти, вони якраз мають виділятись після того, як будуть завершені всі експертизи і буде складено, власне, відповідний проект і кошторис тих робіт, які необхідні для повного відновлення. Тому що треба розуміти, які саме там роботи необхідно провести для того, щоб метрополітен відновив свою роботу і, найголовніше, відновив її безпечно. Тобто такий проєкт рішення про виділення додаткових коштів на проведення ось цих відновлювальних, ремонтних робіт, в залежності від того, який статус їх буде визначено, на розгляд ані бюджетної комісії, членом якої я являюсь, ані на розгляд Київської міської ради в частині внесення змін до бюджету не надходить. З чого я, власне, роблю висновок про те, що такі експертизи, результати експертиз або ще не готові, або ось буквально там знаходяться на якійсь завершувальній стадії, проте під них ще не зроблено відповідні прорахунки кошторисів. Зрозуміло, пані Динаро. Тому ось, власне, я й говорю про те, що ці півроку, які називались одразу, вони, ну, власне, базувались на якихось припущеннях, а не на конкретній експертизі, яка б встановила причину аварії і необхідний обсяг відновлювальних робіт. Будь ласка. Ну, я, по-перше, хотіла би зазначити, що якраз фракція «Європейської солідарності» ініціювала тимчасову слідчу комісію, оскільки таке кричуще, насправді, ситуація не може бути просто залишена, знаєте, без нагляду. Це раз, а по-друге, дійсно, там має дуже багато таких темних сторін цієї ситуації, яку ніхто на даний момент до остаточного з'ясування не може надати. І це, насправді, дуже жахливо. І от у нас голова, якраз Олександр Тимченко, голова цієї тимчасової комісії, і вони засідали тільки два рази. По-перше, коли Київська міська, депутати Київської міської ради підняли питання про те, що треба робити тимчасову слідчу комісію, аби всі документи, які будуть надходити, і встановити всі причини, як, знаєте, фізичні, да, там, тріщини, все, що треба зробити, там експертна рада, але ще документацію треба перевірити, оскільки багато речей виявилося, зараз я про них скажу, дуже так несподівано. Насправді, і не зрозуміло, хто давав на це дозвіл, як це взагалі провелося, як здалося в експлуатацію, тому подібне. Да? І це якраз документальна оцінка даної ситуації дала, от, знаєте, оці ключики на ці незрозумілі питання. Так от, незважаючи на те, що це дійсно таке комплексне питання, засідала комісія аж два рази. Один раз в стінах Київської міської ради, але до цього десь місяць чи півтори не підписували рішення щодо того, щодо створення комісії. Тобто вже затягнувся процес, да? Тобто міський голова мав підписати рішення, що стосується створення тимчасової комісії, ми про це проговорили, звісно, ви бачили всіх соціальних мережах і медіа, і плюс ще незадоволені люди, які не мають взагалі відповіді на питання, коли вони зможуть комфортно їздити. Я знаю випадки, коли в районі просто там сім'ї попереводили своїх дітей в іншу школу. Це супер незручна ситуація для киян, і відтягувати процес там засідання комісії, відтягувати процес, все, що стосується підписання рішень, це теж так, такого роду злочин, як на мене. Так от, керівник якраз головуючої комісії каже про те, що засідала два рази. І останнє засідання мало бути 26 лютого. Тобто нещодавно, але вже два тижні, да, пройшло, воно не відбулося, воно зірвалося, якраз зірвалося паном Вітренко, тому що в комісії не дійшли згоди до того формату, в який має комісія працювати. Тобто якщо пан Вітренко, фракція «Слуга народу», свідчить про те, що треба їздити в тунелі депутатам під камери, під там єдиний марафон і показувати, і робити комусь там ай-яй-яй, то наша позиція,
позиція, що для того, щоб робити ай-ай-ай, треба повністю дослідити документацію, яка не повністю надійшла до комісії. Тобто зрозуміти і визначити винних. І не робити популістичні заяви щодо звільнення керівництва, тому що дивіться, не раз у нас була ситуація там з бомбосховищами, з іншими об'єктами, де просто казали, ай, звільняємо, і в результаті що? Ми не маємо людину, яка несе публічну, там, законодавчу, да, відповідальність за свої вчинки. Тому ми пропонуємо, щоб нікого не звільняли до факту, до визначення всіх фактів, до доведення юридичної аргументації. І, звісно, паралельно треба робити, от, як пані Зоя сказала, що треба робити ті роботи, які були вже закладені. Звісно, це не, я не кажу, що треба все зупинити і досліджувати документи. Але мені здається, що те, що каже керівник Київського метрополітену про те, що тільки в 2010 році, коли здавалося в експлуатацію, тільки на один рік договір був укладений, для мене це просто шок. Як? Так, теж дізналася от про це все абсолютно, під час. Це завдяки тому, що створилася ТСК, так. І завдяки тому, що ТСК запросила всі ці документи наручно. ТСК – тимчасова слідча. Так, так. А там тимчасова контрольна комісія. Пані Дінара Плутена, да, в Верховній Раді слідчі у нас тільки контрольні. Можливо, це, знаєте, така умовка. Але я думаю, що слідчі в тому числі потрібно будуть, тому що під час тимчасової контрольної комісії так само визначили, що є об'єкт, який на неподалек від Діміївської знаходиться, і він якраз в районі цих тріщин. Це точно. А тепер дивіться, те, що насправді мене трошки в цій ситуації дивує. Ми же пам'ятаємо, окей, не всі пам'ятають, давайте ще раз скажемо, а коли ж стали ці три станції метрополітену? 8 грудня. Тобто минуло 3 місяці. І на сьогоднішній день, от пані Зоя каже, що треба все ж таки розібратися, що ж там сталося. Треба розібратися, хто винен і який об'єм і обсяг робіт треба виконувати. На третій, вже на четвертий місяць? Вам не здається трошки дивно, що із тих, умовно кажучи, 6 місяців, які виділялися київською владою, зокрема, як Кличко про це казав, що через 6 місяців це має бути якось запущено, 3 місяці вже минули. І ми нічого не розуміємо. І сьогоднішній день, коли це буде зроблено, і коли люди знову можуть користуватися. Оце для мене дивина, найбільша дивина. І тут не зрозуміло. Ну, тобто, до речі, ми ж розуміємо, що там почалися якісь ремонтні роботи робитися, що вони там тунель цей намагаються підняти, але при цьому громадськість, депутати не знають. І тимчасова контрольна комісія ніяких висновків і досі немає. Оце вас не дивує? Ну, дивіться, коли по-перше... Ну, так, да, 2 рази. Окей, дякую, що сказала. Я завжди... Так, воно начебто довго, але, ви знаєте, мені здається, що поспіх в таких питаннях може навпаки зашкодити, коли мова йде про безпеку людей. А метрополітен – це, власне, з однієї сторони, самий зручний вид транспорту, з іншої сторони, такий, що має бути, безумовно, повністю безпечним. І тут якийсь поспіх, як на мене, ну, не є доречним. Так, поспіхом було сказано було, про 6 так, місяців. Але кілька місяців тому, вже, здається, ще до Нового року, да, були попередні висновки, які оголошувались заступником міського голови паном Миколою Погорозником. Не раніше літа, і коли так, почули про це, сказали, про те, що, власне, що аж ця, до літа чекати. Та вон, за кілька місяців вже літо. Сталася внаслідок того, що було, власне, порушення при будівництві даних станцій. Ну, але це були попередні висновки стосовно остаточних, я ж кажу, особисто я їх не бачила. Що робиться зараз? Зараз проводиться розкриття ось цих ґрунтів, які знаходяться над тим місцем, яке, де сталося, власне, підтоплення тунелю метрополітену. Ці роботи в будь-якому випадку необхідно проводити, тому що в залежності від того, які будуть висновки конкретні, все одно до цього місця його треба, скажімо так, добратися людською мовою і потім вже робити укріплення стін, укріплення подальше хімічне і так далі, ґрунтів. Тобто в будь-якому випадку те, що зараз робиться, воно робиться незалежно від того, який конкретно обсяг робіт буде визначено. Я от зараз маленьке до вас запитання на цю тему, маленька відповідь, а потім пані Дінара ще додасть.
Чи ви бачите світло в кінці цього тунелю? Ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб воно було і було якнайближче, тому що я сама мешкаю у Голосіївському районі. Угу. І, знаєте, з однієї сторони я бачила, що це будувалося проблемно, тому що, ну, буквально я на моїх очах ставались ось ці провали ґрунту, суви, так, провали, власне, асфальтного покриття на Голосіївському проспекті, на Васильківській вулиці, власне, те ж саме відбувалось ще тоді, ще до, власне, прийняття в експлуатацію даних тунелів. Тому в мене дійсно є питання, як воно будувалось, тому що воно будувалось якимись такими прискореними темпами, щоб встигнути відкрити до Євро-2012, щоб зробити на цьому такий дуже гучний піар. І інше питання, чи належно воно в подальшому утримувалось у відповідності до всіх, власне, недоліків, якщо вони там були, або ж до всіх стандартних схем. І ось дійсно питання про гарантійні терміни після здачі таких робіт. Так, так. Тобто питань дійсно дуже багато, і тому ми чекаємо експертизу. Як ви вважаєте, вже можна робити принаймні висновки попередні, хто у цьому винен? Чи це не важливо? Це важливо, але висновки має все-таки робити і правоохоронні органи в тому числі. По відношенню до кого? По відношенню до тих, хто буде відповідальний за це. Тобто я маю на увазі, що зараз я не на тій стороні, я навіть не член тимчасової комісії, але історія в тому, що тут дуже комплексне питання. От знову ж таки, насправді, якщо так заплющити на все очі, то можна було би зробити, зараз заліпити ті якось тріщини, щоб воно якось почало вже рухатись, але історія ж то не в цьому. І як воно здавалось, це було саме от в такому руслі і йшло, коли здають з гарантійним терміном тунель, інфраструктурний об'єкт, який має слугувати роками, десятками років, як це відбувається в інших європейських країнах і столицях. А тут от на один рік і всі заплющили на це очі. То мені здається, взагалі у нас в системі влада, громадськість... Знаєте, як продають автівку з великим пробігом, взяли відмотали, ну, рік пробігає, да, а там да, далі. І от взагалі це, от мені здається, що питання метрополітену – це така от точка бифуркації. Да? От не можна назад відкидати, що о, зараз ми вирішимо, закриємо там один місяць, два, три, чотири. Ні. Це питання, яке просто показало назовні всю проблему міста. І прийняття рішень на всіх рівнях, насправді, як у виконавчому плані, так і на там політико-управлінському плані. Угу. Тобто, якщо зараз там мер всіх напряжає, і ми там зараз якось воно почне рухатись, воно не вирішує питання того, що є безвідповідальність за будь-яке рішення, яке відбувається на кожній зланки. Так само було, як з укриттями, коли там барабани, коли інші там були закупівлі. Що зробила? А, ти винен, знайшли крайнього там, або там як з трагічною ситуацією з лікарнею. Кого там, кого посадили? Ми знаємо фінальну історію. Там того охоронця, так, всі накинулись на нього. Але ця історія була не тільки про охоронця. Да? Це про менеджерський підхід до всіх питань, які знаходяться в місті. І це і бомбосховище, це інфраструктура, це каналізація. Це, розумієте, це набагато глибше питання. Але метро, от коли воно таке болюче, коли люди не можуть, ну, це дуже, як сказати, показово. Якщо там одне бомбосховище, ще не всі туди, знаєте, користуються. Це там для певного мікрорайону. А метро – це серйозна історія. Особливо, коли фактично скільки там? 1,5 мільйона людей зараз? Абсолютно, так. Я ж кажу, що це дуже серйозна незручність для киян. І мені здається, що от якраз не треба спускати на гальми питання метро, бо питання метро покаже і в наступних там каденціях, в наступних виконавчих там структурах, які будуть там через 5-10 років, що якщо ти підписуєш там ті чи інші договори, документи, приймаєш ті чи інші рішення, навіть через 10 років
або там через скільки пройшло, вже 14, да? Ти будеш нести відповідальність. Оце важливо, знаєте, як прецеденти створювати, позитивні для громади, негативні для тих, хто такі рішення приймають. І без цього, мені здається, це тут питання не часу. Якби це не важко було, але тут, ну, це питання має мати позитивне для міста рішення. Саме і це, так, і має бути системне, цей системний підхід. Це буде стосуватися і Осокарків, насправді. Це буде стосуватись будь-якого рішення. Особливо, тому, якщо зараз згадати про те, що вже є станції, які теж є проблемні, до яких є питання, і абсолютно теж думають зараз, що з ними робити, якраз про це так, далі навіть поговоримо. Навіть експертна ця рада каже, саме що так, да, є рішення, що все начебто в рамках норми, але вода тече. Але є і позитив. На 8 березня відкрили станцію метро Дніпро. Вона не працювала від початку повномасштабного вторгнення. Ця станція наземна, тому під час повітряних тривог зачиняється для пасажирів із міркувань безпеки. А ще минулого тижня жителі Києва знову ділилися у соцмережах відео із підтіканнями в підземці. Цього разу капотіло із стелі станції видобичі. Вона кінцева на зеленій гілці. І представники метрополітену повідомили, неподалік стався прорив на водопровідній мережі. Це і могло призвести до потрапляння води у метро. Проблему вирішили на русі поїздів, вона не відбилася. Вона, ця станція, є кінцевою, коли не працює метро на безпосередньо лівий берег, коли є повітряна тривога. Це теж є проблема повітряних тривог, про які ми постійно кажемо, про які ми постійно говоримо, що треба в Києві якимось чином це вирішувати, бо це ненормально, коли і так у нас три станції не працюють, у нас і так частина не працює синьої гілки. А давайте ще і от будемо, коли під час повітряної тривоги, коли там цей міг злітає, там собі літає, ми просто паралізуємо все місто. Але повертаючись до теми інших станцій, де теж є проблеми. Отут, до речі, я хочу, пані Дінаро, все ж таки з вас почати, тому що ви сказали, що метрополітен – це показово. І якщо отут не можна було ці станції, зокрема оцей перегін від Либицької до Деміївської, не можна було просто залатати дірки, тому що воно розсипалося, ось вам приклад видобичі, де можна залатати, а можна закрити її. От який тут має тоді бути підхід, на вашу думку? Закриваємо станцію, нормально капітально ремонтуємо, думаючи про те, що це просто водопровід, протекло і нічого страшного. Чи все ж таки як? Ну, я думаю, що це дуже сильно залежить від технічних умов. Я не експертка в плані будівельних питань. Мені здається, що все-таки в будь-яких об'єктах є рамки і норми, в яких можна щось зробити, в яких не можна зробити, це буде шкодити. Да? І що робити для того, щоб це не відбувалося? Тобто ті гроші, які ми щорічно виділяємо на утримання метро, да? Щоб вони йшли на утримання метро. Це теж дуже важливо. Да? Тобто тут знову питання. Але мені здається, що всі ці тріщини, якісь негаразди з комунікаціями в місті, дуже часто відбуваються за порушення ДБНів назовні. Так. Тому що тиск, який у нас взагалі в Києві на квадратний метр, він просто шалений. Те, що ми ще не провалилися кудись в якісь ями, ви знаєте, що Київ має підземне місто, да? то це насправді ще диво. І тут знову-таки випливає питання всіх будівельників, які якимось чином будують ті висотки, де їх не можна будувати, або об'єкти, які не можна будувати, оскільки у нас каналізація просто там на нивках, от недалеко, да? Подивіться, там в кожній будівлі насправді так, ну стан каналізації настільки поганий, що ну це постійно треба робити капітальні ремонти. Але, наприклад, зараз з депутатського фонду ми не можемо робити капітальні ремонти. Ми розуміємо, що є зараз інші пріоритети. Але ну не можна користуватись тим, що ми не можемо щось зробити, і продовжувати будувати там, де не можна це робити. І от, наприклад, станція Деміївська це на це і показує, що дивіться, тут явно не можна було робити, розуміючи, що там метро, яке знаходиться вже в не зоні експлуатації, виходячи з договору. Вірно? Коли ж вони отримували дозвіл, начебто, вони мали б на це звертати увагу? Чи ні? Ну, безумовно.
Пані Зоя, ви сказали про те, що зараз на ремонт додаткові гроші на метрополітен не виділяється, виділяються тільки ті гроші, які вже були закладені рік тому. І скажіть, будь ласка, чи не буде зараз такої ситуації, що ці гроші будуть братися, кидатися на ремонт цього перегону Либідська-Диміївська, а на інші проблемні ділянки метрополітену не будуть витрачатися гроші? Ну такі ж може бути, якщо у них просто немає, вони зараз беруть суму і все кидають на той ремонт, який зараз важливий. А про Двидовича забули, про Тараса Шевченка забули. Дивіться, у Київського метрополітену є директор, який одночасно є депутатом Київської міської ради. Який каже, що метрополітен, він збитковий. Який долучений до того, що він формував бюджетний запит і виділялись кошти Київською міською радою на утримання метрополітену. І він несе відповідальність, в тому числі кримінальну, за те, щоб всі державні будівельні норми дотримувались і, власне, дотримувались всі норми експлуатації. Тобто, якщо він всупереч тому, що є якась необхідність ремонту, як ви навели приклад, там видобичі, нічого там не зробить і відправить кошти на інший якийсь об'єкт, і то це вже, власне, питання дисциплінарної, службової, кримінальної відповідальності. На цьому етапі не треба контролювати його витрати. Коли будуть готові експертизи, якщо йому не вистачатиме коштів, він може знову ж таки, як директор підприємства, сформувати бюджетний запит, і ми його розглянемо, і відповідно будемо віднадходити кошти чи з резервного фонду, чи з якогось іншого. Ну, то вже питання техніки, звідки ми їх будемо перенаправляти. Але об'єкт безумовно важливий. Я думаю, що ми не просто їх знайдемо. Ми, власне, від моменту, коли ця аварія сталася, ми весь час це тримаємо в голові, що це питання треба буде вирішувати. Просто хочу єдине, що сказати, рішення про виділення коштів стають популярними тільки тоді, коли щось трапилось. На жаль. От коли біда, тоді давайте всі ж починають виступати, казати про те, що треба виділити, про те, що треба утримувати, тому подібне. Але у нас на кожному кроці такі питання. Дуже часто проривають каналізація, в тому числі за того, що у нас немає стабільної, постійної, щорічної роботи над оновленням інфраструктури. Да? Типу, у нас немає розуміння того, що не треба будувати там, де не можна будувати. Або якщо навіть щось так, будується, чого будують там, де не треба... можна будувати? На це, знаєте, ніхто не має відповіді, на жаль, на це. А хто погоджує? На Київ ради це все? Про землевідводення, да, але ми, наприклад, я не голосую. І історія в тому, що є об'єкти, які дуже давно почали будуватися. Тобто це не тільки там, ця каденція, да? Тобто це вже така, як сказати, історична спадщина залишилась місту, яка вже почала будуватися, зупинила своє будівництво, потім продовжила будівництво. Ну, багато таких є об'єктів, я зараз не наведу. Але історія взагалі в підході менеджерів міста до всіх проблем. І це стосується не тільки метро. І для мене, як просто громадянки, дуже важливо, аби деякі непопулярні рішення так само приймалися громадою. Да? Ви знаєте, що є багато зараз рухів щодо грошей на ЗСУ, які критично важливі, звісно, ми маємо це робити. Але в той же час у нас, наприклад, забрало ПДФО, і ми розуміємо, що у міста зменшилась спроможність, наприклад, зробити якийсь капітальний додатковий ремонт. Угу. Так? Кажуть, не робіть інфраструктурні якісь об'єкти, там дороги не робіть, але в результаті ми можемо отримати якийсь там колапс транспортний, в тому числі, що можуть завадити якимось безпековим питанням. Якщо щось станеться, швидкі, критична інфраструктура, яка має швидко там проїхати, зробити, т.т. На Татарці, от мій район. Там критична проблема з проїздом. Просто там, якщо щось сталося, не дай Боже, на Татарці, там не проїде. А чому, до речі?
тому що нема парковки, нема паркомісць. Тобто машини просто зверху стоять з обох боків і настільки вузька. Треба ще просто розуміти географію цього міста. Так, абсолютно. Але незважаючи на це, всі паркуються і до мене звертаються громадяни. Будь ласка, штрафуйте, там, посилюйте контроль, тому що у нас там пожежна не змогла проїхати. З якогось іншого питання. Навіть там не те, що там прильот, а просто там, не знаю, щось вибух якийсь був. Тобто якийсь технічний, да? Що робити? Або щось прорвало, нічого не проїде. І це питання, знову ж таки, комплексне. Це не тільки одне питання. Да? Тобто розуміння того... Але ж це, ви ж зараз не кажете, що це стало так погано, тому що почалося повномасштабне вторгнення, почалася повномасштабна війна. Ні, це ж було це, і до неї ці це проблеми абсолютно, існували. Це не стосується. І зараз ці проблеми просто ще й посилюються тим, що є війна, і треба брати гроші із бюджету, місцевого бюджету, і виділяти ще й на це. Ви ж самі зараз згадали про цю програму «Гроші на ЗСУ». Бюджет Києва вже давав гроші, вже... Ні, абсолютно. Більше. Бюджет Києва вже надав більше 7 мільярдів гривень. От нещодавно було ще виділено за ініціативи. Чи планували 7,5 мільярдів надати? Ні, вже надали. Ні, 7 мільярдів – це за результатами минулого року. Цьогоріч на початок року було закладено 1,5 мільярди. Так. Але потім було прийнято рішення до виділення ще 500 мільйонів, і ось буквально останнє пленарне засідання збільшено програму «Захисник Києва» до 5 мільярдів. Так, але 1 мільярд за нашу ініціативу, він вже... Він в процесі, він, так, але він почав рішення. А, власне, чому так відбувається, що на початок року ми бачимо одну суму, чуємо якусь безкінечну критику і мітинги, що це дуже мало. Справа в тому, що за бюджетним кодексом ми можемо виділяти тільки на потреби територіальної оборони і на потреби тих сил оборони, які мають юридичну адресу в місті Києві. Тому ми, відповідно, збираємо від них, сформуємо запити і конкретно по цим запитам відповідно субвенціями ми виділяємо кошти. Тому ось оце коригування бюджету на збільшення фінансування сил оборони у нас відбувається протягом року кількома власне рішеннями. Минулого року теж була аналогічна ситуація, те, що було близько 2 мільярдів на початок року і 7 мільярдів на кінець року. Цьогоріч 1,5 мільярди, ось вже 5. І я сподіваюся, що це не останнє рішення, яке ми приймали. Абсолютно. Що стосується, власне, ось тої теми, що вже прозвучала там зношеності інженерних мереж і так далі, знову ж таки наведу приклад. До початку широкомасштабного вторгнення в нас зношеність інженерних мереж, тобто, ну, це труби, скажімо так, щоб було зрозуміло, вона становила 65%. То мережі в нас дійсно старі, зношені, їх треба міняти, їх треба... Не ремонтувати, а капітально замінювати все. От, наприклад, коли ми робимо якийсь капітальний ремонт якоїсь вулиці, то там змінюється не тільки асфальтне покриття, там спочатку проводиться повна заміна, власне, мереж, і тільки потім уже те, що люди бачать наочно, змінюється асфальтове покриття. Тобто підхід є комплексним. Але наразі всі ці наші можливості фінансування, вони досить зменшені. І останні два роки ми вже не можемо проводити. Ми і до цього це був темп, який, власне, не задовільняв ті потреби, тому ми бачили ось ці постійні якісь фонтани, які у місті відбуваються. Знаєте, то гарячої, то холодної води, то каналізації. А останні два роки в нас ще зменшилось ці потреби. І ось, до речі, знову ж таки про гроші. В нас це ще було до початку широкомасштабного вторгнення, було прийнято рішення центральної влади, що комунальні тарифи не мають збільшуватись, вони мають органами місцевого самоврядування утримуватись на тому самому рівні, і центральний бюджет нам буде компенсувати ось таке утримання тарифів, фактично покривати різницю на те, що ми витрачаємо фактично. На сьогодні заборгованість центрального бюджету перед Києвом становить 7 мільярдів.
Ну, 7 мільярдів – це ще один бюджет на сили оборони, так. Або це, ось порахуйте, скільки кілометрів інженерних мереж ми могли б на ці кошти замінити. І це проблема не тільки міста Києва. Так, це правда. Так, це по всій Україні, всі органи місцевого самоврядування з цим стикаються. І, власне, ми приймали звернення до Кабінету міністрів стосовно того, щоб, власне, хоча б нам скажіть, нам взагалі розраховувати на ці кошти чи ні? Ну, це ж питання планування. Щодо звернення, ми не тільки це звернення зробили, то якраз наша депутатка Вікторія Пташник ініціювала звернення до всіх органів центральної влади для того, щоб, в тому числі Верховної Ради, Кабінету міністрів, для того, щоб зробити зміни до Верховної Ради, щодо зробити зміни в бюджетному кодексі для того, аби місцеві ради могли самостійно закупати, наприклад, і проводити всі ці процедури закупівлі для Збройних сил України, для того, аби не робити оцей укрюк насправді, а власноруч робити ці закупівлі, виділяти з бюджетів кошти і робити це для тих сил, які зараз, наприклад, знаходяться на фронті. Як пані Зоя сказала, що у нас є ще юридичні дуже серйозні обмеження, але в той же час мітинги під стінами проводяться. Але коли я особисто виходила до них, питала, а чому ви так само не звертаєтесь до центральної влади, враховуючи те, що нас забрала ПДФО, враховуючи те, що у нас немає повноцінної можливості, так ми це робимо, але ми це робимо такими, знаєте, трошки обхідними шляхами для того, щоб зробити це, тому що це наша у кожного депутата громадянська позиція, що треба допомагати ЗСУ. І тому фракція ЄС виділяла, просила про виділення 1 мільярда додаткового, і дякую, що рішення це прийняли, воно зараз в процесі. Але історія в тому, що те, що ми мали б робити планово, да, ми це зараз не робимо з різних причин. Що вони вам відповіли? Що якщо треба піти під ОП, ми підемо, ви скажіть, куди йти і тому подібне. Тобто я зрозуміла, що у них є певні замовники на цю історію, але... Ну, можливо, вам треба сказати, куди йти, може і піти туди. Адресу я дала. Так, да, все добре. Але, на жаль, ні. Дивіться, я не проти абсолютно всіх цих історій, тому що будь-яка громадянська ініціатива – це класно. Тому що це прояв демократії. Так, це спонукає людей. Головне, щоб це було демократично, да, а не це. Це спонукає нас всіх, знаєте, бути більш в темпі. Це класно. Але є оце підводне каміння, яке нас змушує звертатися до Верховної Ради, Кабінету міністрів. Але ми не отримуємо відповіді. Ви думаєте, на одне звернення дали відповідь? Ноль. Власне, цей законопроект 9045 про зміни до бюджетного кодексу України, він з серпня місяця зареєстрований у Верховній Раді. З серпня 2023 року, вже півроку він не приймається. І мало того, що ми звертаємось до фракції, яка є монобільшістю, і є представники в нашій Київській міській раді, «Слуга народу», ми просимо, кажуть, слухайте, ну, у вас там стільки знайомих, стільки друзів. Ви попросіть їх, що це ж обмежує нам руки, замість того, щоб допомогти Збройним силам України таким чином, ви, знаєте, робите такі трошки піар-ходи, або не трошки. Будь-які прості рішення, вони, знаєте, наштовхаються на нашу бюрократію українську, і тут починається проблема. Будь-яка влада, вона, перш за все, починає користуватися бюрократією, також сталося. Єдине, що я хочу трошки зупинитися, буквально, от ми кажемо з вами, говоримо про те, що необхідно робити капітальні ремонти, це правда, необхідно робити. Я був свідком того, як на вулиці, на якій я живу, зробили капітальний ремонт дороги, поклали нове полотно, під цією дорогою зробили нові труби, все зробили гарно, по-багатому, як то кажуть, тобто все нормально, питань нема. Прорвало трубу на сусідній вулиці. От, тобто, все одно весь район залишився без води на буквально півдня. Добре, що це полагодили, але якщо робити, то робити. А насправді є проблема в Києві, що там полагодив, тут порвалося. Тут щось зламалося. І якщо не буде, як ви правильно зазначили, пані Дінара, не буде системного підходу, у нас так і буде далі відбуватися.
Про ще одну проблему хочу з вами зараз поговорити. В межах національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні посадовці КМДА та працівники комунальних підприємств прослуховують курс про безбар'єрність. Відтак отримані знання вони застосовують на практиці, щоб зробити міські об'єкти доступними для людей із інвалідністю. На петицію із вимогою спрямувати бюджет міста на безбар'єрність та безпеку дорожнього руху відповів київський міський голова. За його словами, до кінця року доступними для всіх у місті мають стати 765 наземних пішохідних переходів. На них понизять бордюри та влаштують тактильну навігацію. Зміни торкнуться і 13 підвищених наземних переходів та 5 інклюзивних перехрест. А світлофори, запевнив Віталій Кличко, оснастять звуковим оповіщенням для людей із вадами зору. Так, це правда. Київ насправді максимально некомфортний для людей з обмеженими можливостями. Максимально некомфортний, бо більше не тільки для них. Він взагалі некомфортний для людей, для мамусь, які там везуть дитину на візку. Це теж велика проблема. І що з цим робити? 765 понижень бордюру. Чи це може вирішити проблему? Мені здається, ні. Треба підходити комплексно. От, можливо, ви знаєте, пані Зоя, наскільки взагалі місто може це зробити? У програму соціально-економічного розвитку, яку ми ухвалювали якраз на цей рік і наступний рік, в ній головним пріоритетом закладено якраз безбар'єрність. Це перше. Друге, ось та кількість, яку ми зможемо зробити на найближчий рік, та я думаю, наступний рік, вони проблему не вирішать, тому що треба розуміти масштаби міста Києва і певну обмеженість нашого бюджету з урахуванням широкомасштабного вторгнення і війни загалом, яка вже 10 років триває. Тому однозначно воно не вирішиться на 100%. Інше питання, і тут я хочу звернутися взагалі до чиновників всіх рівнів і до самих киян. Ви знаєте, дуже часто в нас воно робиться на, наче відчіпіться. Тобто абсолютно формально. Ти іноді дивишся, там ось є ось цей інклюзивний там з'їзд, але він так зроблений, що ти розумієш, що не дай Боже туди заїхати на інвалідному візку, то, мабуть, ти вже просто не виживеш там. І я навіть хочу звернути, щоб особливо, коли це якісь такі ремонтні роботи проводяться за бюджетний кошт, щоб про це повідомляли. Тому що, щоб не було цих ситуацій, коли, знаєте, от в них бордюрчик, він наче понижений, але все одно там якихось 3-5 сантиметрів є. А це вже незручно. Це вже незручно на візку, не то що інвалідному, навіть з дитячим візком там незручно. Що за це треба карати. А у нас виконавці так. От серйозно, мають бути якісь штрафи. А виконавці підписують акт приймання передачі виконаних робіт. Має бути якась інспекція, яка має ходити, потім тому я і звертаюся і до чиновників, які підписують акти приймання передачі, і до громадян, щоб коли вони таке бачать, щоб вони повідомляли і якось ми на це реагували. Тому що, знаєте, це має увійти в, не те, щоб звичку, це один з елементів людяності. Коли ти це бачиш, ти маєш на це якимось чином впливати. Тому що про людяність, це стосується всіх нас. Дивіться, я роблю висновки, як батько, який 2 роки з коляскою, з дитиною туди-сюди возить. Як, хочу вам сказати, це не про людяність. Це має бути обов'язково. Тобто не має в нас бути місць, куди не можна потрапити, зайти з коляскою. Немає, в принципі. Якщо таке магазин чи якийсь там заклад є, він має бути, цей заклад, покараний. Це моя така думка, тому що особливо, знаєте, ви кажете про людяність, доходить до абсурду. Магазин, дитячий магазин без пандусу. Дитячий магазин має сходинки, ти не можеш з коляскою туди заїхати. По-перше, хочу сказати, це не тільки про людяність, це взагалі про європейськість. Ми все-таки рухаємося до європейських країн, і я сподіваюся, що ми станемо членами ЄС рано чи пізно. І історія в тому, що в країнах ЄС це просто неприпустимо навіть. Для людей навіть не зрозуміло, як можна зробити
по-інакшому. Да? Це про взагалі ментальність людини, яка виконує, яка приймає рішення, ну, на всіх рівнях. Оскільки людина, розуміючи, що це неприпустимо, неможливо зробити по-інакшому, вона так не зробить. От, тому, по-перше, от, треба всім вбити в голову, що євроінтеграційні процеси – це не тільки політичний процес, це не тільки про законодавство, це не тільки про такі історії, але це і про стандарти життя, які для європейців вже звичні, прийнятні. Я дуже часто до повномасштабного вторгнення відвідувала міжнародні заходи. І про це постійно говорили. І коли ми казали про те, що у нас є такі проблеми, то для них це було дуже незрозуміло, чому для людей, які виконують певні рішення або певні роботи, це незрозуміло. Тому це так само, як стосується там сортування сміття. Такі, я сказала би, що це системні історії, які треба на підсвідомому рівні впроваджувати. Це робити треба через освіту громадянську та політичну. Тобто будь-яка людина, яка навчається там, в школі, в дитячому садку, вона має рости вже з розумінням про європейські цінності та стандарти. І ця людина виросте. Там, хтось буде юристом, хтось буде там, я не знаю, медиком, хтось буде там, поки, робітником. Поки це покоління не виросте, ми будемо без пандусів. Я не про це. Я про те, що це треба виховувати паралельно, для того, щоб цього не і було карати. Майбутнього. І карати за невиконання. Але якщо говорити про якісь технічні речі, то мені здається, що у нас зараз акцентована увага взагалі на столицю і на Україну. І є дуже багато партнерів міжнародних, які готові підтримати програму безбар'єрності. І готові допомагати і в політичній громадянській освіті, готові допомагати в експертизах, в певних речах. І пан мер так само дуже часто їздить на конференції. І міг би про це сказати, що дивіться, я готовий там в партнерських відносинах зробити таку так революцію, добре, скажімо, поясніть так. Поясніть мені тоді, будь ласка, трошки інше. Дивіться. І поставити ці світлофори, наприклад. Наприклад, так. Окей, там, де місто відповідає, треба поставити світлофори або поставити, наприклад, там наземні, підземні переходи, щоб людина могла спускатися, підніматися. Я це розумію, що за це має відповідати місто. Я не розумію, коли той чи інший заклад має, або він є у приватній власності, якийсь там бізнес. І я не розумію, чому люди, які заробляють, не можуть зробити так, як треба. Дивіться, це так само питання було щодо бомбосховищ. Пам'ятаєте, коли були приватні об'єкти, які неможливо було, навіть якщо це місце, де має бути. Хоча всі казали, що ні, ми всіх пускаємо. Було реально серйозна проблема, тому що наш депутат якраз від ЄС очолював ТКК щодо перевірки бомбосховищ і тому подібне, і укриттів. І це була тотальна проблема, коли приватний сектор сказав, друзі, там хтось добровільно відкривав, а хтось ні. Але виходить так, що законодавчо ти нічого не зробиш. Ти не міг ніяку відповідальність, тому що це приватна власність. Так. І отут питання, знову ж таки, до центральної влади, розуміючи те, що такі проблеми будуть. Що має працювати цей трикутник бізнес, громада та влада. І якщо цей трикутник, от як за кордоном, це дуже партнерські, от реально партнерські ці відносини, коли один одному допомагає. У нас всі, кожен працює, знаєте, в своїй сфері, і поки там якась громадська організація не стане кісткою в горлі влади, то вона нічого не зробить. От я закликаю, щоб от ми змінювали взагалі не просто от, там технічно, а це треба ще міняти і набагато на такому на вищому рівні. Чого будемо чекати? Я говорила про людяність і світогляд. Да? Чому, ось дивіться, новобудови, які здаються. Вони не мають здаватись в експлуатацію з такими ось так, формальними пандусами. Це про те, що вони порушують. І це обов'язок має бути. Але обов'язок. Вони виконують його формально. Тобто формально. Там такий пандус, на якому ти вб'єшся. І ось тут уже має бути такий будинок, не має бути прийнятий в експлуатацію, він має бути перероблений. Це люди, які не дотримуються. Так, люди, які купують квартири в цих будинках, вони мають вимагати від забудовника. Тому, то, знаєте, от має бути дійсно повністю зміни відношення в суспільстві, щоб кожен ось такий недобросовісний забудовник, власник розумів, що він не відбудеться формальністю, що до нього прийдуть державні органи, може, з нього це залежить ще громада. І від небайдужості наших громадян? Я можу розказати свою історію, як я переміг
так би мовити, КМДА, коли почав казати, вони зробили капітальний ремонт вулиці, про який я розповідав, а про от сходини, пандуси забули зробити. В них просто не зробили, забули. Вони підняли бордюри на десь 50 сантиметрів завишки, а нові з'їзди, тобто і там були такі пандуси, але до нього тепер ти не доберешся, тому що через нові бордюри не працює. Це питання здачі і я почав кричати, приймання писати, виконаних робіт. І я добився. Це не тільки от про це. От у нас немає генерального плану міста. Немає. І це про, от, знаєте, це про комплексну візію того, як має виглядати місто. Тому що от як виконують підрядник роботу? У мене на окрузі, коли там виділялися кошти, і ми робили капітальний ремонт, я особисто приїжджала, перевіряла. І я бачила, що люди, от, в нього є оцей сантиметр цей і цей. А то, що далі, ніхто не буде дивитися. Не буде. А це із-за того, що от немає, знову ж таки, розуміння і бачення того, що все має бути взаємопов'язано. Взаємопов'язано, все має доповнювати один одного. І, наприклад, забудовники так само. Чому, коли їм здають там під експлуатацію там, на певну земельну ділянку, чому в договорах не прописують там місто як партнер? Знову ж таки, ми говоримо про партнерські відносини. Чому не вимагають виконання благоустрою в рамках там, я не знаю, таких-то метрів до або до зони початку там іншої іншого об'єкту, тому що дуже часто відбувається так, коли до нас звертаються громадяни, що кажуть, о, тут новобудова, 9 поверхів, вони там поки завозили там матеріали, там розхитали по суті вулицю, вона вже виглядає жахливо, тому що важка техніка різна, а ремонтувати ніхто не буде, вони будуть просити у міста. Потім ми дивимося, а на якому балансі та чи інша там міжквартальна дорога. Да? І знову ж таки, це питання, на всі ваші питання я дам одну відповідь. Це питання менеджменту в місті, це питання розуміння стандартів європейських і технік. Добре, то я вас запитаю, ви вважаєте, що менеджмент в місті не виконує до кінця всі свої функції так, як мало б бути? Я правильно розумію? Абсолютно. Менеджмент в місті поганий. Бо менеджмент – це не тільки мер. Да? Це, а хто ще? Менеджмент як менеджмент – це не тільки мер. Це і структури. Це і... А вони кому підпорядковуються? Я розумію, але, наприклад, є там заступники, які відповідають. А він кому підпорядковується? Абсолютно. Але я кажу про менеджмент як явище, не тільки. У певного керівника так само є... Люди, якими підпорядковуються. Тобто керівник хороший, а інші погані. Ні, я не кажу. Я сказала, що це не тільки. Розумію. Просто питання менеджменту – це справді системне, велике це системне. Питання. Це системне. Ви перекручуєте мої слова, тому що я кажу, що це не тільки. Якщо менеджмент в Києві поганий, треба його змінювати. Я кажу про системне рішення. В Верховній Раді зараз створили спеціальну комісію, яка якраз і вивчає менеджмент міста Києва. Ну, у нас немає менеджменту, скажімо так. Все, розуміли, почули, немає менеджменту, поїхали далі. Це питання не тільки Києва. А взагалі немає менеджменту? Ну, розуміння європейського підходу до певних справ. Окей. Ні. Окей. Є ще важлива тема, її треба обговорити, тому що насправді це шокувало людей, коли дехто каже, що тут є винний, дехто каже, що тут немає винного. Давайте з вами розберемося. До масштабної пожежі в столичному екопарку Сокирки може бути причетна компанія-забудовниця. Таку думку в ефірі Ukraine World News висловила депутатка Київради Євгенія Кулеба. Всі прекрасно знають, що забудовник екопарку Сокирки – це компанія «Сивиця Груп». І вона вже не раз продемонструвала таку свою рішучу позицію і свою недобросовісність. Буквально пару днів тому я зверталася до прокуратури з фактом вирізання дерев, за які не була, наприклад, виплачена відновна вартість. Тобто забудовник настільки впевнений собі, навіть абсолютно зухвало і прямо порушує закон. Тому, звичайно, коли відбувся підпал, в першу чергу подумали про те, що заповідник може знищувати забудовник.
На думку Євгенії Кулеби, випалена територія може втратити статус заповідної, що дасть змогу забудовнику згодом її приватизувати і надалі використовувати у своїх цілях. Нагадаємо, суха трава та очерет в екопарку Сокорки спалахнув надвечір 5 березня. Палала кілька годин. За даними Державної екоінспекції столичного регіону, вогонь знищив понад 10 гектарів заповідної території. Збитки вже оцінили майже у півмільйона гривень. Нині з'ясовують, якої шкоди зазнало довкілля через викиди в атмосферу. Після розрахунку збитків екоінспектори передадуть усі матеріали правоохоронцям. За знищення заповідної території передбачений штраф 8,5 мільйонів гривень або позбавлення волі на строк до 3 років. Правоохоронці розглядають усі версії причин пожежі, зокрема і підпал. Інша, до речі, пожежа спалахнула напередодні біля озера Вирлиця у Дарницькому районі столиці. Тут теж горіла суха трава та очерет. Утім, вогонь швидко локалізували. Обійшлося без постраждалих. Вигоріло приблизно 100 квадратних метрів території, розповіли рятувальники. Про причини займання не повідомляють. Пані Зоє, от давайте спочатку, от мені цікаво ваш коментар, тому що навколо того ж сталося на Сокорках, багато говорили, і ми знаємо, що там і активісти, і до цього вони намагалися зберегти територію, і знаємо, що є компанія забудовник, яка щось хотіла будувати. Що ви думаєте про це? Ну, дивіться, я як юрист, я не можу називати когось, вказувати винним у тому, що сталося. Я можу лише констатувати, що на думку активістів до цього причетні забудовники, вони таку думку висловлювали. Я можу пояснити, що за фактом будь-якої пожежі, загорання, завжди реєструється кримінальне провадження і завжди проводяться відповідні експертизи, які встановлюють, це був якийсь штучний підпал, чи це були якісь природні причини. І я з впевненістю можу сказати, що можливість для встановлення ось саме причини загорання, вона у експертів є, і тому ми будемо чекати на їх висновки і, власне, тримати цю ситуацію у фокусі уваги. Інше, на що б хотіла звернути увагу, ось ця вся територія, вона насправді поділена на 6 ділянок. Дві з них мають статус заказника, не заповідника, заказника, але це теж охоронювана законом територія. 4 з них, вони перебувають, стосовно присвоєння статусу заказника, вони перебувають на розгляді Київської міської ради, і питання ще не вирішено. Але що я можу з впевненістю сказати, на те, чи буде, чи не буде присвоєно статус заказника, не впливає те, що там, власне, щось було спалено і щось там знищено. Тому що якщо ми таке рішення приймемо, ми зможемо чи зараз, чи в подальшому, і, власне, і виділити кошти на відновлення зелених територій, або стягнути їх з винуватого у підпалі, якщо поясні, мав місце. Я не юрист, поясніть. Ви маєте на увазі, що неважливо, що там спалили, ніяка компанія-забудовник не може претендувати на цю землю, якщо буде прийнято рішення про заказник. Да, якщо ми приймемо рішення про те, що це заказник, на території заказника будувати не можна. І тут, власне, рішення за Київською міською радою і аргумент, а там випалена земля, він не працює. Зелені насадження можна врятувати. Цікава аргументація, дякую. І навіть, ви знаєте, коли свого часу, я не пам'ятаю, в які роки така ситуація була у Греції біля міста Афін, коли там теж ставалися якісь такі часті підпали, скажімо так, і місто хотіло розширятися, але там навіть на рівні закону було прийнято рішення про те, що ось ці постраждалі землі, так, вони не будуть забудовані, і вони мають бути відновлені. Одразу скінчилися. Цікаво. Ну, ось, цікаво. Тобто в світовій історії такий прецедент був. Тому, ви знаєте, можливо, навіть ось ця трагедія, це дійсно трагедія, тому що будь-які зелені насадження – це легені міста. Розумію. Тим більше, що там не просто зелені насадження, там ще й озера, водна гладь. І вони теж допомагають місту дихати, вони понижують температуру, клімат в Києві. Ми знаємо, які зараз важкі літом погодні умови, коли нам нема чим дихати. Нам треба максимально
максимально зберігати. І особливо, якщо ми кажемо ось ця трагедія, вона може навпаки, сподіваюся, прискорити ухвалення таких рішень. І, до речі, ось у нас у грудні місяці розглядалась в Київській міській раді міська цільова програма транспортної інфраструктури. І вона не була і досі не прийнята, якраз через те, що там в міській цільовій програмі було закладено будівництво дороги від проспекту Григоренка, а якраз територію, от, так як називаються в громаді, екопарку Осокорки. Хоча, що, чому кажу так, як називаю, тому що офіційного статусу ще немає. Зрозуміло. І ось саме через проект будівництва цієї дороги, власне, було заблоковано. Пані Дінара, небагато залишається час, хвилина, от вам на коментар цієї історії. Насправді дуже мало для коментаря такої історії, але єдине, що можу сказати, не вірю в випадковість. Так. Це номер один. Номер два, те, що представники нашої фракції на наступний день з 9 ранку до 12 чекали, аби зареєструвати прохання, точніше вимогу щодо відкриття кримінального провадження і на питання, чому ви не виїхали одразу після підпалу. Тим паче всі в соціальних мережах це бачили. Інформація була, там були служби, а поліції там не було. Сказали, неможливо було підійти. Тому вони сказали, що після реєстрації даної заяви вони виїдуть і подивляться вже опісля. Але ж ви розумієте, що і ви як юрист, що факти треба встановлювати одразу. І ця відповідь дуже здивувала нас. Були і брифінги, і заяви про те, що буде створена і робоча експертна група. І важливо в даному питанні контроль. Екстремально важливо, тому що дійсно можемо надати статус, дійсно можемо показати позитивний приклад того, як засадити екопарки, показати, як в позитивному плані, як може громада з містом працювати. Але, на жаль, є, бачите, якісь дивовижні чинники, які впливають і на поліцію, на правоохоронні органи, і на, можливо, певні органи, які чомусь не на боці киян. Тому я буду слідкувати за даним. Добре, ми теж будемо слідкувати. Ми справді розуміємо, що цю тему треба буде брати окремо і ще раз її обговорювати. Можливо, буде якісь там результати слідства. Дінара Габібулаєва, дякую. Та Зоя Ярош, дякую вам. Ну і подякуємо, звісно, нашим глядачам, які брали участь в нашій програмі. І не забуваємо, головне, не забуваємо дякувати Збройним силам України, які дають нам можливість вести політичні дискусії. І пам'ятаємо, що хоч сварки – це такий собі національний вид спорту українців, але справжня істина народжується на дебатах тут і зараз.